органом. Серце. А тебе попрошу, Віруня, побути, будь ласка, моєю радістю. Ну, я думаю, ми вже не будемо перейменовуватися. Тут вже і так багато. Це зрозумілих радість і серце, так що. А попрацюйте, будь ласка, для мене в даній розстановці. Я вас прошу, щоб ви попрацювали для мене. Окей. Так. Коли ти сказала, Люба, побути серцем, в мене відразу знову почався якесь бурління в животі. Не знаю, якийсь дискомфорт, щось там щось гуде, крутить, а так більш нічого не відчуваю. У мене от під діафрагмою, от де ребра закінчуються, по обидві сторони, отаке, знаєш, як кажуть, метелики в животі, а оце отак під діафрагмою, під ребрами, дуже дивне таке відчуття, але приємне, приємне, гарне відчуття. Відчуття, якби перед чимось таким цікавим, що ж там далі буде, отаке. Можна сказати, що це ніби як захоплення, але захоплення, якщо ми кажемо про метелики, таке як асоціація, закоханість, ніби та щось таке. Асоціація закоханість і очікування. Закоханість і очікування, знаєш, чогось такого гарного. Приємного. Так, приємно. Ага, ще тоді таке питання, чи є контакт у вас обох, якби вам одне до одного, ну, по відчуттям, чи ви бачите, і чи немає когось такого одне з одним не контакту? Ну, так, щоб зовсім не контакту немає, але більше фокус уваги, якби на клієнта. От якщо до камери. Але бачу я всіх. Бачу я всіх так, щоб мені там не хотілося дивитися. Чи... Ні, немає такого. Контакт є. А я, так сказати, з радістю дивлюся на радість. Мені приємно дивитися і чути, що вона каже. Супер. І теж більше чогось до неї тягне, чим до Люби. Чи не до вас? Ну, тільки трошки різниці. Я розумію, чому. Тобто я сама себе деколи люблю накрутити. Серце, можливо, тому всьому, як то кажуть, розположене радіти, а вже я, можливо, як внутрішній я, бо ми тут не ставимо ще когось, воно якраз, можливо, може мати той процес, от чому я сказала там в попередній розстановці, що мені ж не властиво, що постійно така посмішка, і ну, оце мої вже внутрішні позиції. Але я дуже рада, я вам дякую, що радість з тим всім тут. Ну, серце, можливо, відчуло органи травлення, вони в мене слабші. Тобто, і тому, можливо, у вас оце все бурління якби і пішло. Дівчата, дуже вам дякую, все відгукується. Супер. Знімаю з вас ролі. Ви, Тетяна, вже не моє серце, Віра, ти не моя радість, так що готова працювати, дівчата, для вас. Може я? Так, звісно. Дівчатка, попрацюйте для мене, будь ласка, у цій розстановці. Добре. Люба, побудь, будь ласка, моєю радістю. Добре. Тетяна, побудь, будь ласка, для мене в цій розстановці інформацію про моє серце. Добре. І поконтактуйте, будь ласка, трошки камеру, повідчувайте себе. Ну, я можу сказати, що в мене зразу я відчула якась печія навколо пупку. Я не знаю, при чому це, але щось запекло от в районі пупа. Такі рідко буває дивне відчуття. А що у радості? А я як радість не дуже хочу дивитися на клієнта, але я дуже сконцентрована на серці. То, що я його там не побачила, мене дуже налякало, як то так серце не включене. Тобто, в мене пішов перший сигнал. Я не поняла, серце мій орган, і він не включений. Я як на радість дуже хочу все контролювати. Тобто, я як радість, я б не мала, можливо, того робити, але я дуже навіть ту ж саму радість, я все хочу контролювати. Я не скажу, що її нема, але, можливо, це від клієнта залежить. Зараз я на тебе дивлюся, я розумію, що я веду діалог, але насправді в мене більше все рівно прикута увага до серця, я чи дуже на ньому сконцентрована. Мені хочеться, я ніби його серйозним бачу, мені хочеться, наоборот, щоб воно було якесь мені ніби веселіше, якби зовні.
мій погляд на серце, чи воно дуже якесь в мене таке, або як, я не скажу тривожне, можливо, як і втомлене, я ніби бачу. Щось в ньому є, щоб мені хотілося, щоб там було по-іншому, навіть візуально, і тоді ніби я не буду така прикута поглядом до серця. Окей, а з ким контакт у серця? Ну, коли я почула радість, то мене перестало боліти, зразу там заболіла. І хотіла, да, дивитися більше теж хотілося на радість і бути такою ж радісною. І якось вона мені задала трошки огня, не знаю, як це можна сказати, бодрості, бадьорості якоїсь. Але на вас теж на досить нормально дивлюсь, сприймаю, але більше до серця тягне, до радості. Окей. Окей, а як зараз по відчуттях? У радості, коли серце проговорило і що у радості? Мені стало краще, але все рівно до нього я дуже прикута увагою. А чому я не можу пояснити? От якби на тебе, я вірю, можу дивитися, але все рівно там дуже, аж настільки я прикута до того серця, от, або я його дуже, можливо, хочу контролювати, але те, що все, що серце проговорило, я там посмішку навіть бачила, ой, мені як радості стало кайфово, воно може посміхатися, бо мені здавалося, що воно не може посміхатися. Тобто це виходить, я як радість, яка більше до контролю чомусь. Ну, і було б тут можливість якось назначити, можливо, воно б вилізло що там, але дуже я прив'язку маю до серця. Так, я от на нього аж так дуже-дуже дивлюся. Окей, цікава інформація. Для мене цікава інформація. Гарно вам дякую, дівчатка. Знімаю з вас ролі. Дуже дякую вам за те, що побули інформацією про мою радість і про моє серце. Дякую. Будь ласка. Так, Тетяна тепер на черзі. Тетяна, нас о. Да. То тут хтось заходить до мене постійно, зі мною розмовляє, приходить на п'ять. Дівчата, я вас прошу попрацювати для мене. Віра, побудьте моїм серцем, а Люба, побудьте моєю радістю. Окей. У мене чомусь таке відчуття розсіювання уваги, десь ззаді затилку, що діється якби таке трошки запаморочення, якби розсіювання уваги. І десь серце, але більше в ліву сторону бік так відчувається, от де область серця, в ліву сторону відчувається, але не саме серце я відчуваю. І чомусь я не дивлюся в полі ні на кого, тільки поверх отак монітора взагалі, якби отак щитується, якби я не то, що не хочу бачити, а якби я собі забороняю дивитися. Якби я собі не даю дивитися. От таке якесь відчуття. І навіть коли проговорюю, то якось мені так, якби лице отак, якби повітря якось так піднімає лице вверх. І погляд верхом іде. Тобто не концентрую уваги на, не дивлюся ні на радість, ні на клієнта чомусь. Не можу сказати, що це прям таке дуже погане якесь відчуття, неприємне, але таке якесь невизначене. Невизначене. Мене як зразу назначили, я себе відчула радістю, і я чомусь знала, що, напевно, я буду радістю, але у вас якась радість через сльози, тобто мій стан миттєво змінився. В мене чомусь прийшли фрази, слова Лесі Українки, і крізь сльози я буду сміятися. Тобто вам навіть як зле, виходить, що ви якби хочете тої радості, намагаєтеся, але є от той сум. Я на серце дивлюсь, я вас бачу. У мене до вас двох, як до радості, є відкритість, я вас двох бачу. Але оця радість, якби от через ті моменти сліз. Тобто
або щось може недоплакане, що не дає так радіти, щоб, але контакт є з обома, і з клієнтом, і з серцем. У мене реакція на те, як радість тільки почала говорити. У мене реакція, я відчуваю всі верхні зуби. У мене відчуття, вони якось щемлять, якось. Ну, я їх відчуваю. І нема фокусу уваги на екран. Нема. Я чую, я десь там мельком бачу, але не фокусую уваги ні на клієнта, ні на радість. Такий, ну. Розфокусування таке. Чомусь. От мені зараз боляче від тих слів, і тут грудна клітка, ота область частини якби тіла, їй так важкувато стало. Ну, сумно і важкувато. Але контакт далі є, ні з ким мене не втрачається, я на обох можу дивитися, але от навіть тембр голосу, він в мене так присідає. От від того початку, де я відчула чітко, що я радість, все, я її розумію, і я як гасну. Отже, стан навіть, що й плакати, ну, не плакати, а просто гасну. Отаке відчуття. Коли я тільки вас назначила, у мене зразу почала боліти в лівому підреберії, і якраз Віра теж казала щось про лівий бок, і в мене там боліло. А потім далі, як ви говорили, мені становилось взагалі щось погано. Прямо якийсь жар кинула, що мені якось так щось підташнювати. Ну, мене не підташнює, в мене якби лице, отак, якби якась хвиля повітря, якби отак лице мені піднімало вверх. Таке відчуття якесь. Якийсь негарний стан. Не знаю, ми тут маємо казати це, я говорю этому, да? Или это... Да, тут можна все, що вам йде внутрішньо, і ви можете в ту історію і вернутися, якщо є можлива по розстановці. Але тобто ми під'явили ситуацію, підсвітили, та? І ви вправі, як то кажуть, прийняти, то побути з тим, туди повернутися. Я приймаю це, я говорю цьому, да. Так. Мені трошки полегшало, жару нема. Мене аж видих пішов такий глибокий, я видихнула. Знаєте, що мені як радості хочеться? Щоб ви собі, можливо, зверненням як до мене, як до радості, сказали, що ви спробуєте радіти. Але радіти не тільки це має бути крізь сльози, от як з девізом Лесі Українки, а дійсно знаходити, може, ту радість від життя. От я говорю, мене починає щемити серце. Тобто, оце той момент, воно може тут і зв'язку має. Мені би як радості хотілося, щоб ви відчували дійсно ту радість. Може, якось що вам приходить, що вам хочеться тій радості сказати, або ви туди ще прийдете, або навіть зараз щось спробувати проговорити. Може, ще стан поміняється. У мене зараз опустився погляд. Я зараз бачу те, що говорить радість. Я дивлюся на неї. У мене є зоровий контакт. Є зоровий контакт з радістю і є зоровий контакт з клієнтом. Трошки такі відчуття, якби печії всередині тіла, але є контакт. Появився контакт такий зоровий. Не знаю, як Тетяна вам, що вам про це? Ну, в мене постійно якісь. Коли проговорити мене, то коли радість говорила, то мені так якби так трошки плакати хотілося, коли Віра виговорити, то мені знов справа почала в візку боліти трошки, але ну воно якось так прихвачує, відпускає, що якийсь дуже нестабільний стан змінюється постійно. А буде вам дотично сказати, що ви попробуєте тому стану, якби от мені як радості сказати, що ви попробуєте або подивитись в ту радість, або можливо навчитися радіти. Ну, бо це я не хочу розбирати, я ж не знаю, яка ситуація у вас з радістю, але от мені як хочеться, щоб ви все-таки до мене звернули увагу, тому і серце вже почало погляд, якби наводити. А мені як радості хочеться, щоб ви. Ну, що від себе відчуваєте? Я ж не вимагаю, тобто я не розстановщик, та? І поле тут не це. Але мені отак радості хотілося б, щоб ви, можливо, туди до неї заглянули всередину своєї радості. Так, я буду пробувати, буду старатися радіти. Мені не вистачає радості. Я розумію, що це необхідно.
От тепер в мене спала пригода, аж мені хочеться всплакнути. От вздохнула, що я приймаю це. Я би хотіла, щоб ви прийшли до мене як до радості, до тих відчуттів, і не тільки через сльози, і не через, ну, насилля себе. Отак мені йде, хочеться вам так сказати. А в мене реакція у сонячному сплетінні зараз, якась реакція відбувається така, от коли клієнт говорила і коли радість почала говорити, і є тепер фокус уваги на радості і на клієнті. Якийсь у мене такий контакт з вірою, у мене теж у сонячному сплетінні, я щось відчув. Ми прямо були в тих самих місцях. І в мене зараз стан міняється, мені трошки легше стало. Я не знаю, от мені стало якось легше. Не можу пояснити, в чому, якось ясніше, ніби легше очі відкрити ширше. От мені стало легше. У мене фокус зібрався, увага зібралася. Я тепер бачу чітко і радість, і клієнта. І я уважно слухаю, і в мене нема оцього розфокусування і цього такого якогось запаморочення, якогось головокружіння. Оце в мене ці процеси зупинилися. Да, в мене з'явилася надія, що в мене буде більше радості тепер. Я не хотіла ті слова проговорити, бо я не хотіла як радість на себе брати ту роль. В мене саме слова були, що внутрішньо, я сказала, стан помінявся, але мені прийшли перші слова, що надія в мене є, але думаю, ні, це має бути клієнта, це не може радість, надія, це має клієнт, надія. І ви говорите ті слова, все, я як радість, мені вже, ну, я навіть вже говорю через посмішку. Ну, А добре, дякую, дівчата. мені стає тепліше, мені отут таке тепло починає підніматися. Дякую, дівчата, що попрацювали для мене. Ви дуже прямо відчуваєте те, що я відчуваю, я вас відчуваю. Дякую. Дякую. Дякую, Тетяна, за те, що дозволила доторкнутися до твоїх енергій. Дякую. Дякую, та. Дякую вам. Так що супер. Клас.